вода біжить в двір. От задати запитання, кому це треба? Хто би так хотів, щоб йому в двір з дороги вода бігла? Що я не можу виїхати машиною? Подивіться, виїжджаєш і зразу в яму. Мешканці вулиці Мрії у Луцьку, колишня Ціолковського, знову бідкаються через розбиту дорогу. Вже кілька місяців поспіль вони добиваються ремонту. Дорога валиться, штукатурка у хатах сиплеться, а фури, мовляв, собі гасають. За дітей, які ходять вулицею, страшно, і навіть вікна не можна відчинити. Постійно стоїть пилюка, а під ногами біля хат чи не постійне болото. За словами мешканців, це все через підприємства, які діють поруч на сусідній вулиці Авіаторів. Якби ми біля себе ніхто не чистив, то в нас би було так, як в кінці. Там, бачите, навіть тротуара не видно. В нас як тільки підсухає, ми виходимо те все і чистимо біля себе. Окрім того, вже близько 8 років мешканці спостерігають за збільшенням тріщин на своїх домівках. Цього тижня з довгоочікуваним рішенням цієї проблеми до них приїхали головний комунальник міста і помічник міського голови. Запевняють, ремонт дороги буде, обмежувач руху для фур поставлять, однак є нюанс. Потрібно робити там обмежувач руху, щоб вантажний транспорт тут не їздив, оскільки це вже питання дуже довго тягнеться. А там будемо спілкуватися безпосередньо з підприємцями на співфінансування з місцевого бюджету. Будемо дивитися, скільки ми в змозі будемо допомогти підприємцям для того, щоб зробити заїзд безпосередньо від Сосюри і до їхніх промислових зон. Тож фури їздити тут вже не зможуть, а от для швидкої та пожежної машин доступ буде. Крім того, промислову вулицю Авіаторів завдовжки понад 1,5 кілометра таки відремонтують для проїзду великогабаритного транспорту. Тобто поставити габаритні ворота. Щоб фура не могла проїхати, ну бус, понятно, буде їздити. Ну, але нам треба офіційний дозвіл від пожежної частини, тому що вдруг станеться пожежа. Ну, вони ж приїдуть сюди найперше. Можливо, ось тут так само частину замістити, да, дороги. Так само, де буде житлова зона, там далі по вулиці Сосюри. Ми постараємося виділити частину коштів з міста для того, щоб так само людям зробити там якесь асфальтне покриття і провести благоустрій. Орієнтовна вартість ремонту вулиці Авіаторів з поворотом на вулицю Мрії становить 29 мільйонів гривень. За ремонт планують взятися улітку. Поки, каже Микола Осіюк, ями засиплять. Тож за 3 місяці таке тимчасове покриття протримається. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12-й канал.